У Сарнах жінка ледь не зарізала свого співмешканця. Наразі чоловік перебуває під наглядом медиків. Надвечір у кухні будинку між подружжям, яке проживає громадянським шлюбом понад 10 років, виникла сварка. Жінка саме тримала в руках ніж. Не витримавши образ, вона вдарила ним чоловіка у груди. Той пішов до іншої кімнати, а господиня продовжила свої хатні справи. Та коли почула стогін, побачила, що чоловікові зле. На допомогу покликала сусіда, який і викликав швидку. Із проникаючим ножовим пораненням до Сарненської лікарні доставили 42-річного жителя райцентру. У поліції встановили, що до нанесення тяжкого тілесного ушкодження чоловікові причетна його співмешканка. У потерпілого діагностували проникаюче ножове поранення грудної клітки, та після проведення оперативного втручання він перебуває у реанімації. Наразі його життю та здоров'ю нічого не загрожує. За частиною першої статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження» слідчі розпочали досудове розслідування у кримінальному провадженні та повідомили про підозру 49-річній сарненчанці у вчиненому кримінальному правопорушенні.